Забрав. От ще завтра привезу, приїду завтра три комод, щоб взяти під телевізор. Купляє меблі, техніку та поступово облаштовує побут. Микола Трегубенко – ветеран російсько-української війни. Чоловік розповідає, на квартиру, в яку переїхав торік у листопаді, чекав 5 років. Отримав її у рамках державної програми «Забезпечення житлом». Я знав про цей закон у 18-му році, він прийняв, був прийнятий 18 апреля. Ось я написав, забрав документи, відповідно, ще віддав туди. У 18-му году, в ноябрі. Ну що, от на очі стати. А чого так довго чекали? А що довго? Гроші не приходили. Або приходять на Запоріжжя 2-3 чоловіка. Микола Трегубенко долучився до лав Сил оборони у 2014-му, коли йому виповнилось 60. Розповідає, відтоді і до літа 2023-го боронив кордони країни у складі різних добровольчих підрозділів. Я ж поїхав одразу на Айдар осінню в 14-му. Потім повернувся обратно в правий сектор, потім, я ж кажу, на Чангар поїхав, дежурив, потім оттуда поїхав на Широкіна. Сам чоловік – переселенець з Новоазовська Донецької області. Каже, навіть після перемоги повертатись туди не хоче. Повертатися я не зможу там жити, я просто знаю окруження. Ветеран мешкає один. Каже, за 9 років на фронті здоров'я значно погіршилось. З'явилися артроз та подагра, захворів на діабет. Втім, навіть у свої 70 припиняти військовий шлях не планує. Я ще на фронт збираюся. Я знаю, що як будуть освобождати ту сторону, хоча б для зачистки мене пригласять. За словами міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, у Запорізькій області за державною програмою забезпечення житлом придбали квартири 40 родин ветеранів. Ще 41 перебуває в черзі. Зокрема, отримати допомогу можуть ветерани першої або другої групи інвалідності, переселенці та родини загиблих захисників. Це дуже прозора процедура. Область формує чергу, а подає нам цю чергу, свою кількість людей. Ми прораховуємо бюджет і відповідно до формули, яка є, і тої площі, на яку претендує родина, люди відкривають рахунок в банку і туди адресно перераховуються кошти. Протягом року людина має купити собі квартиру. То зараз людина може купити не тільки за місцем реєстрації, а по всій території України. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.